Скажіть, будь ласка, ось свіжа інформація, яку ми отримали станом на майже 7 годину вечора, про те, що озброєні люди штурмували корабель «Тернопіль» в Севастопольській бухті. І ось інформація неперевірена, що Олексій Кирилов сказав, мій корабель захоплений, на жаль, більше я нічого вам сказати не можу. Можете нам підтвердити або спростувати цю інформацію? На жаль, я не маю інформації достовірної з цього питання, тому що розумієте, що вчора відбувся штурм командування військово-морських сил України. Фактично зараз командування знаходиться під контролем військовослужбовців Російської Федерації, тому дещо обмежена можливість керування силами. Тому, на жаль, ми також можемо дізнаватися тільки із засобів масової інформації про ці події. Як ви зараз координуєте свою роботу між частинами, між командами? Чи існує якісь засоби зв'язку, крім мобільного? Засоби зв'язку визначені вищим штабом і визначено центр, який здійснює координацію. Чи є у вас рішення, що стосується кораблів, які заблоковані і в Донославі, і взагалі які, ці кораблі, які вже декілька днів підлягають якимось спробам штурму? Чи є рішення щодо них? Ну, у мене інформації немає конкретно, чи є якийсь вихід з такої ситуації, дуже складної, але я сподіваюся, що команди кораблів і командири кораблів, вони знають, що треба робити, вони вірні присязі українському народу і зроблять все можливе для того, щоб прапор військово-морських сил не був споплюжений цими військовими наших, так сказати, друзів з сусідніх країн. Пане Леоніде, а що вам відомо про три кораблі, які сьогодні підняли російські прапори? Що сталося там? На мою інформацію, деякі кораблі, я точно зараз сказати не можу. Дійсно, є інформація, що було піднято андріївський флаг. Ну, мабуть, що моральний дух командира і команди, він не досить високий. На жаль, це відбулось, і відповідно українські правоохоронні органи мають реагувати на цей факт. І останнє запитання. Чи ви бачите якісь рекомендації, які ви мали почути в Києві, як врятувати кораблі України? Я думаю, що Генеральний штаб і Міністерство оборони України, воно має рішення. Можливо, я допускаю, що не вдасться здійснити прорив, і кораблі можуть бути захоплені, але це не вина особового складу, це об'єктивна реакція.